мої вітання! Ви дивитесь програму «Громадський контроль». Сьогодні говоримо про розбудову Закарпаття, реалізацію великих інфраструктурних проєктів, про велике будівництво та те, що, власне, вплине на розвиток нашого краю. Спілкуємося сьогодні з заступником голови Закарпатської обласної державної адміністрації з Віталієм Цвігуном. Вітаю! Що ж, почнемо з наболілого, з доріг. Що, власне, вдасться розбудувати з інфраструктури дорожньої цього року? Цього року на дороги Закарпаття виділено безпрецедентно велику суму – близько 5 мільярдів гривень. З них 4,22 мільярди – це на дороги державного значення. Плановано відремонтувати 273 кілометри таких доріг. Значить, постановою Кабінету міністрів номер 36 нам виділено не 3 мільярди гривень, постановою 254-971 мільйон і постановою від 1 липня 539 нам виділено 1,9 мільярда гривень. Станом на сьогодні, відповідно до постанов, передбачено фінансування 11 об'єктів та 2 мостів, з яких це 6 автомобільних доріг виконуються ремонти і освоєно вже близько 1,5 мільярда гривень. Близько 1,5 мільярда гривень. З них наступні дороги. М-23 берегове Виноградів, Велика Копаня, це 215 мільйонів гривень. Крім того, М-24 Велика Добринь, Мукачево, Берегова, контрольно-пропускний пункт Лужанка більше, ніж 188 мільйонів. Крім того, М-25 КПП Соломоново, значить, Велика Добронь, Янощі з під'їздом до контрольно-пропускного пункту Косино, це 45 мільйонів гривень. Та Н-09 Мукачево-Рахів-Богородчани, значить, там 2,3 мільярда гривень. Т-07-19 Ірша-Виноградів, 174 мільйони гривень, і Т-07-18 Нижні Ворота Воловець-Міжгір'я. Це 257,5 мільйонів гривень. Крім того, ще в нас є КПП Малий Березний, значить, це 2 мільйони гривень, Долина Хуст, 300 мільйонів гривень, Київ-Чоп М-06, 120 мільйонів гривень, Н-13 Львів-Самбір-Ужгород, 485 мільйонів гривень, і Т-07-12 Перечин Свалява близько 30 мільйонів гривень. Крім того, як ми вже сказали, це 2 мости. Перший – це мостовий перехід на Н-09, це Мукачево-Рахід-Богородчани, 34,5 мільйони гривень. І мостовий перехід на Н-09, Мукачево-Рахід-Богородчани, 10 мільйонів гривень. Що стосується доріг місцевого значення, то нам виділено більше 406 мільйонів гривень, з яких освоєно вже, значить, близько 30%. Планується відремонтувати 166 кілометрів дороги, 29 об'єктів капітального ремонту і 12 об'єктів поточного середнього ремонту. Капітальний ремонт – це 258,5 мільйонів гривень, а поточний середній – це 92 мільйони гривень. Наразі, що стосується місцевих доріг, то ДП Служби місцевих автомобільних доріг Закарпатської області, 21 договір вже укладено, один на стадії укладання, 8 в процедурі торгів, 2 в проведенні експертизи і 2 перебувають на стадії проєктування. Крім того, іншими замовниками укладено угоди на ремонт 4 об'єктів і по одному триває процедура відкритих торгів. Профінансовано нам вже 227 мільйонів, з яких, як я вже сказав, освоєно близько 30%. На дороги це коротко вся інформація наявна у вас. Але ще можу додати, що проєктом закону 3510, який був прийнятий Верховною Радою в цілому, нам передбачено ще додатково виділення кредитних коштів у розмірі 30% від субвенції. Тобто це близько 130 мільйонів гривень, які ми ще можемо отримати до кінця цього року на ремонт місцевих автомобільних доріг. Для Закарпаття, власне, існує проблема не тільки будівництва доріг, а й руйнації. Тому питання вагових комплексів, яких наразі не функціонує жодного в краї, стоїть досить гостро. Питання вагових комплексів було на контролі в голови облдержадміністрації Олексія Петрова з першого дня його роботи. Близько 6 місяців всі 3 вагові комплекси, які були на балансі, які повинні були працювати в області, були в Києві на так званій повірці. Нам було прикладено максимум зусиль, і ось вже нарешті, 2 тижні тому, один комплекс повернувся на свою роботу. Можу навести лише один факт, що за перший тиждень роботи з 27 липня по теперішній день
значить, було нараховано штрафів більше, ніж на 7 тисяч євро, з яких вже 204 тисячі гривень сплачено до державного бюджету у дорожній фонд. Щоденно вагу перевіряють на таких комплексах близько у 40 автомобілів. Тобто ми вже бачимо суттєві зрушення, і що дисциплінує наших вантажоперевізників. Ми продовжуємо прикладати всіх зусиль для того, щоб і два комплекси інших повернулись на свої місця і почали працювати для того, щоб дороги Закарпаття не руйнувались і перебували в тому стані, в якому їх залишають будівельники після завершення будівельних робіт. Значить, цей комплекс знаходиться по станції Карпати. Це його місце. Місце було відремонтовано і він повернутий на свої робочі місця. Що стосується двох інших вагових комплексів, то ми ще вирішуємо, на яких саме двох ділянках вони будуть, тому що у нас є декілька пропозицій, де їх оптимальніше розмістити. Наразі, поки немає комплексів, ми ще вирішуємо, де вони будуть стояти. Останнім часом багато говорять про проєкт «Велике будівництво». Деталізуйте. Що стосується великого будівництва, то це програма президента, за якою кожна область має здати по 5 об'єктів інфраструктури, тобто 5 шкіл, 5 дошкільних закладів, 5 спортивних об'єктів. Закарпаття взяло на себе зобов'язання побудувати не 15 загальному, а 18 таких об'єктів. Всі вони будуть здані вчасно. Зараз на усіх об'єктах тривають роботи, фінансування йде стабільно, то ми маємо всі підстави вважати те, що до 1 вересня будуть здані всі об'єкти шкільні та дошкільні, і трошки пізніше вже будуть здані спортивні всі об'єкти у всій необхідній кількості. Ми можемо говорити ще про те, що передбачено фондом, Державним фондом регіонального розвитку будівництва деяких об'єктів. Крім того, передбачено будівництво амбулаторій, приймальних відділень, що теж знаходиться на контролі в Офісі Президента. Щоденно ми інформуємо про ці об'єкти. І вже найближчим часом будуть здані і приймальні відділення, які будуть оснащені останніми технологічними новинками від Міністерства охорони здоров'я, так і амбулаторіями сімейної медицини. Теж в цьому році ці амбулаторії і ці об'єкти будуть здані. Про які інфраструктурні проєкти ще можете розказати, які будуть втілені найближчим часом і вплинуть на добробут краян? По-перше, найвіддаленіша точка від Києва – це Ужгород. Не може бути так, щоб не було авіасполучення у ужгородців з Києвом. Ми вважаємо це за одним з основних своїх критеріїв, і голова обласної адміністрації постійно цьому наголошує, що ми повинні відновити роботу аеропорту Ужгород. Для цього ведуться перемовини з декількома інвесторами щодо розпочатку цієї роботи. Ми хочемо виконувати як внутрішні рейси всередині країни, так і міжнародні рейси, тому що наш аеропорт дозволяє робити міжнародні рейси також. Наразі, що стосується аеропорту Ужгород, то 10 червня 2020 року Кабміном було схвалено проєкт міжурядової угоди з Словаччиною у зв'язку з наданням послуг з обслуговування повітряного руху. І 30 червня вже відбулася зустріч посла України у Словацькій Республіці з міністром транспорту та будівництва Словаччини, на якій було обговорено питання щодо укладення цієї угоди. Ми маємо сподівання, що уже у вересні цю угоду буде підписано. І ми зможемо здійснювати навігацію повітряних суден за тими критеріями, які вимагає ІКАО від нас. Крім того, ми працюємо над розвитком не тільки пасажирського, а й вантажного терміналу Ужгороду, про що теж ведуться перемовини з інвесторами, які зацікавлені. У зв'язку з епідемією, пандемією коронавірусу в світі, великі хаби втрачають свою популярність. Люди хочуть літати маленькими, зручними, комфортними аеропортами, де можна швидко переміститися з одного терміналу в інший і продовжити далі свій рух. Ми дуже сподіваємось, що аеропорт Ужгород в майбутньому стане саме таким зручним, маленьким, комфортним, сучасним хабом для наших сусідніх країн. Ну і для жителів України вже ж також. Завдяки комунікації облдержадміністрації та Укрзалізниці, досить таки успішні і вдалі, за що ми вдячні Укрзалізниці,
поїзди до Закарпатської області було відновлено максимально швидко і майже у повній кількості. Навіть було один поїзд новий запущено. Це стосувалося Харків-Івано-Франківський, який продовжив свій рух до Рахова із зупинкою в станції Кваси. У нас є було багато питань. Одне з питань – це збільшення зупинки, продовження зупинки у станції Воловець, про що нам було відрапортовано. Завдяки перемовинам з «Укрзалізницею» цю зупинку збільшено з 2 хвилин до 10. Знову ж таки, дякуємо «Укрзалізниці» за те, що вони нас почули. Крім того, ми зараз у переговорному процесі про збільшення зупинки по станції Кваси з 2 хвилин до більшої зупинки, тому що саме у станції Кваси знаходяться санаторії, у яких проходять лікування та про профілактику люди з порушенням опорно-рухової системи. І їм потребує набагато більше часу, ніж 2 хвилини для того, щоб здійснити посадку та висадку. Ми над цим працюємо. Крім того, досі ведемо перемовини з «Укрзалізницею» щодо початку курсування поїзду «Інтерсіті» або «Інтерсіті Плюс» швидкого сполучення. На жаль, поки не можу поділитися успішними результатами, але ми в переговорному процесі, хоч зі сторони «Укрзалізниці» є запевнення, що технічно існують перепони для реалізації цього сценарію. Але якщо вони технічно існують, то все одно ми маємо працювати над тим, на випрацюванням альтернативного сценарію щодо цього поїздного сполучення. Крім того, у всіх поїздах, які ходять на Закарпаття, ви можете побачити зараз абсолютно нові або капітально відновлені якісні вагони. Вагони, які оснащені новими туалетними системами, усі кондиціонуванням, значить, зарядками для заряджання мобільних телефонів і іншими речами, які раніше на цей напрямок ніколи таких якості вагонів не було. Тому це теж можна рахувати як успіх переговорного процесу з «Укрзалізницею». Останнє питання, яке я хотів би торкнутися по «Укрзалізниці», це відновлення міжнародного сполучення. І тут хотів би сказати, що у нас є два пріоритетних напрямки з цього питання. Це Мукачево-Кошице і Мукачево-Будапешт. Усі перемовини, що стосується облдержадміністрації та «Укрзалізниці» з міжнародними партнерами, зроблено. Залишилося лише, щоб Україна була у списку тих країн, з якими відновлено сполучення і з якими відновлено умови курсування пасажирських потягів до Європи. Це лише єдина обставина, яка обмежує наразі сполучення між нашими країнами. Як було сказано, перше – це авіаційне сполучення. Ми очікуємо, що вже в цьому році найближчим часом будуть на регулярній основі здійснювати внутрішні рейси і, сподіваємось, і міжнародні. Крім того, створення вантажного хабу. Крім того, ми вважаємо, що цього року буде завершено безпрецедентне будівництво автомобільних шляхів, що дозволить розвинути туристичну інфраструктуру і можливість інвесторів доїхати до тих потенційних об'єктів, в які вони хочуть інвестувати свої кошти. А також вважаємо, що у нас є перспективи щодо цього міжнародного сполучення поїздного. Ну і, в принципі, це ті основні аспекти, на які ми сподіваємось в цьому році приділити увагу. Ну, а є вже якісь напрацювання, плани на найближчий час, на перспективу? Поділіться. Так, у нас є плани стосовно майбутніх автомобільних доріг. Ми провели зустріч з усіма компаніями, які здійснюють будівництво автомобільних доріг, де повідомили їм про наші прозорі правила участі у тендерах на будівництво доріг. І ви можете побачити, що у нас безпрецедентна кількість учасників наразі останнім часом з'являється у тендерах. Останній тендер був 12 учасників, що раніше для Закарпаття було неймовірно. Крім того, ви можете побачити суми економії, це близько 40%, 38-39% економії дають останні закупівлі в системі «Прозоро». І ми повідомили, крім того, учасників, що ми наступний рік плануємо впровадити маршрутне будівництво доріг. Тобто не шматочки по кілометр, 2, 3, 5, а ми беремо цілу дорогу і ремонтуємо її від населеного пункту до населеного пункту, щоб з'єднати райони і щоб не було прогалин у якісна дорога і неякісна, щоб не було таких некомфортних з'єднань для наших жителів і для наших туристів, які нас відвідують. Тобто ось це теж такі напрацювання, які ми домовились впровадити.
Крім того, щодо транспортної інфраструктури, хотів би зазначити, що нам було проведено нещодавно черговий конкурс визначення міжрайонних внутрішньообласних сполучень регулярного транспорту для перевезення пасажирів, тобто так зване маршрутне таксі, де було розподілено маршрути. І ми скористалися правом обласної адміністрації і зобов'язали всіх маршрутчиків поставити GPS-трекери у свої маршрутки, що дасть нам змогу, по-перше, нашим жителям і користувачам цих послуг бачити, на якому етапі знаходиться їхнє маршрутне таксі. Вони зможуть онлайн, так як це зараз вже можуть робити жителі міста Ужгород, бачити, де знаходиться маршрутне таксі, коли воно прибуде в точку їхнього призначення, який його номер і так далі. І крім того, це дасть можливість облдержадміністрації дивитись, як виконують свої зобов'язання переможці цих конкурсів, яким надано маршрути у їх використання. Тому ми вважаємо це досить успішним таким проєктом, і одразу ж по його реалізації буде повідомлення засоб масової інформації для того, щоб всі бажаючі могли відстежувати, де знаходиться кожна маршрутка області. Що ж, успіхів вам у реалізації всіх намічених планів. Дякуємо за роз'яснення. А вам, телеглядачі, що були з нами. Ви дивилися програму «Громадський контроль». Попереду ще багато цікавого.